Це українська акція. Ілюстрація влади, започаткована політичною партією «Удар» Віталія Кличка, вже стартувала містами України. У кожному агітаційному наметі політичної сили, кажуть ударівці, відтепер можна отримати спеціальні бланки для заповнення. В них потрібно указати ім'я, прізвище, місце роботи та область, в якій працює корупціонер, за можливістю додати більш детальну інформацію. Також дані можна залишити в мережі інтернет на сайті stopkhabar.org. Збір інформації буде проходити по 1 октября. По результатам акции мы проведем итоговую пресс-конференцию, на которой озвучим фамилии чиновников и руководителей, деятельность которых вызывает больше всего нареканий у граждан Украины во всех регионах. Ударівці кажуть, вирішувати, хто є злочинцем, не можуть, адже політична сила Віталія Кличка не суд. А ось повідомити громадськість про факти неправової діяльності осіб – запросто. Тема боротьби з корупцією – ключова в програмі «Удару», зокрема, проведення антикорупційної люстрації та створення в подальшому антикорупційної агенції, яке буде підзвітне Верховній Раді. Керівним органом стане громадська рада, до якої увійдуть представники преси та правозахисники. Планується створення такого органу і ряд повноважень, які на сьогодні є у існуючих правоохоронних органів, буде перебраний виключно на користь цього органу, і він буде спеціалізованим у плані боротьби з корупцією. На жаль, на сьогоднішній день діючі правоохоронні органи, які якби повинні боротися з корупцією, вони, на жаль, в певній мірі самі в цій корупції погрязли. В УДАРі впевнені, потрібно починати з маленьких корупціонерів на місцях, начальників ЖЕКів, керівників БТІ, суддів-колядників, адже саме з них виростають великі корупціонери. Вони є тією силою, на яку спирається корупція. Анна Мандрикіна, Олександр Вірнігоров, новини 9 каналу.